я зразу вам електронну постанову. Я нічого вам не повинна. Не винувато і поки ви в законодавстві, ну, ноль, так, так само, як Вінні Пух в мені. Данилко, Тетяна Васильівна, це сердючка та що, да? Да. Патрульна поліція міста Києва, лейтенант Данилко. Ну, ви здогадуєтесь з приводу, чого я вас зупинила. Перетин подвійної суцільної лінії. Даже не здогадуюсь. Що? Даже не здогадуюсь. Серйозно? Так я вам розказую, що ви перетнули подвійну суцільну лінію, зробили розворот. Добре, покажіть. Що? Покажіть. Що вам показати? Ну, де я розвернувся? Є докази? Ви що, знущаєтесь з мене? Я ні, я бачив. Дайте мені посвідчення водія, реєстраційний. Я бачив, що я їхав в цю сторону, так. А поліцейський автомобіль без проблискових маячків. Серйозно? Двойну суцільну пересік, а потім включив червоні добре, маячки. Давайте, так. Ви давайте мені своє посвідчення водія. Давайте, ні, не дам. Талон. Пред'явіть, будь ласка. Пред'явіть, пред'явлю. Я передаю все щитання, на вас буде складено постанову. Куди? Я ж повинна якось скласти на вас постанову. А куди ви будете переписувати? Собі на листочок. Ні, на листочок. А як? А чому не на лобі? Це планшет. Я зразу вам електронну постанову. Яку? Ні, я копію хочу отримати. Що? А розгляд справи буде? Звичайно. Ну, так розглядаю. Ви маєте право згідно статті 256 УПАПу. 15-денний строк. Оскаржити постанову. Ні, я все маю без питань. Я... У вас є відеореєстратор? Почекайте. У мене є. Є? Прекрасно. Почекайте. Надо стати він не працює. Почекайте. А, ну? Розгляд справи буде згідно 200... Якої розгляд справи? Ну дивіться, коли виписується постанова? Так. Постанова коли виписується? Постанова виноситься... Після так. Розгляду справи про адмінправопорушення. Так. Розгляд справи проходить згідно 278, 279 і 280 вже виписується постанова. Неправильно. Як це неправильно? Отак. Далі. Розгляд справи буде? Так. Ну, так буде, звичайно, на місці. Інспектор патрульної поліції, Данилко Тетяна Васильівна. Розглядайте. Собственна персона. Розглядайте. Розглянула. Особа має право знайомитися з доказами, звичайно. З матеріалами справи. Є у вас докази? Звичайно. Докази є у вас? Звичайно. Ну покажіть. Докази – це я. Нічого себе. Я це доказ. Почекайте, ви а хочете... А куди я можу вас взяти з собою? Ви мене? Хочете... Ви хочете... маєте право оскаржити. Ви хочете сказати, так. Що ви являєтесь і суддєю, і свідком в процесі. Ви трошки плутаєте. Суддя – це інше, судочинство – це інше, патрульна поліція – це інше. Ну, особа, яка виносить постанову, так. І особа, та сама особа являється свідком так. На процесі. Так, звичайно, згідно статті 251, ви можете, є повноваження патрульних поліцейських органів УВС, а також громадських всяких діячів, так, небайдужих громадян, які мають право розглядати справи в межах їх компетенції. От правила дорожнього руху, окремі статті, я маю право розглядати на місці. Це в моїх повноваженнях, що прописано в кодексі адміністративних правопорушень. Ну, а докази ви можете показати? Я нічого вам не повинна. В законі я не повинна 200... вам надавати ніяких доказів. Хорошо, а особу, яку так. Ви притягуєте до відповідальності, вона може скористатися юридичною допомогою? Вас? Ваше постанова. Ще раз. Має право особа, яка притягається до відповідальності, скористатися юридичною допомогою? Так. Юридично від мене? Ні, не від вас, взагалі. Взагалі отримати юридичну допомогу 15-денний строк. Ви маєте право, вам дається 15 днів під час розгляду справи, під час розгляду справи до винесення постанови. Дивіться, є правопорушення. Немає його правопорушення. Як немає правопорушення? Ви не перетинали подвійну суцільну лінію? Згідно закону. Не перетинали. Згідно закону особа вважається невинуватою, поки її... Ви в законодавстві, ну, ноль, так, само, да? Так само, як в Вінні Пух в меді. Ну, все підряд. Чуєш, ти кажете. Не потерялась, ні? Ні. Не потеряв посвідчення, покажи своє. Покажу. Кобила мені, слышишь? Вінні Пух. Чина, яка остановка? Перетин подвійної суцільної. А ви підтвердили чим? А чим? Іди сюди, давай посвідчення показуй. Ти. А 271 статтю хтось відміняв? А де? Я повинна пред'явити. Де? А 251 статтю? Дай я подивлюся. В руки не можна брати посвідчення. Я вам пред'являю.
дивіться, будь ласка. Так я не ближче. Вийміть, будь ласка. Не видно. Не видно, відражається. Будь ласка. Данилка Тетяна Васильівна, це сердючка та що, так? Да? Так. Да, я зрозумів. До 20-го року, це вони погорячились. А можна її посмотрети? Поліція, да, поліція. Я не вручав. Зараз Данилка, Тетяна Васильівна, довго. Ти мене збирай, я буду частину цепочку, так він головне перебуває. І воно таке не має. Дайте нам поліцію. Ну, я що, ви доказали чим-то вину водителя? І жилеточки, да, ми не бачимо вас. І маячок включений. Чуєш, Данилка, а чого ви ходите по проїзній частині без цього? Без жилета. И давайте мы, наверное, перейдем на ту сторону, потому что там все-таки тротуар. А кто тротуар. Вы, я гражданин Украины. И что? Может, документы... И не что? Это разговор, да? И что? И что, слышишь? Да, и что? Каже, Винни-Пух. Давайте мы зайдем на проезжую часть. Кобыла. Все, проезжую часть. Давайте. Давайте вы ведь идете с проезжей части. Давайте без давайте. Случайно, я зараз закінчу. Нет, давайте мы тогда перейдем вместе. А тогда я с вами. Значит, слушай, уважаемая, мы вызвали адвоката. Розгляд справи буде відбуватися в присутності адвоката, і не шокай. Ясно тобі. Іди читай 278-ю, 279-ю статтю. Вінні-Пух ти. Поняла чи ні? Ти п'ятачок. Я говорю, п'ятачок ти. Я говорю, ти п'ятачок. Якщо ти сказала мені, що я Вінні-Пух, то ти п'ятачок. А п'ятачок – це свинья. Понятно тобі? Значить, ждемо адвоката. Визиває відповідальність, я на тебе буду заяву писати. Ясно? На мене заяву буде писати. Да. Народного ополчення 9. Я здесь буду писати. Ти поняла? Ні. Викликайте 102. Все. Викликайте 102. Викличемо зараз. Будь ласка. Кобила. Ой. В общем, вона мені пожала руку. Ой, смотра поїхала. Чуєш? Пожала руку і сказала всього найкращого. В общем, я тоді попробую стартануть. Я вмію стартувати. А держи так аккуратненько. Я буду стартувати. Я поворот включити, виключити. Аварійку. Ремінь надо було прискіпити. Де то сцепляння бере? Це я третю номер, да? О! І що, не гоняться? Ні. Вони навіть машину не сіли. Ні? Ні. Все. Виключайте.